Відкриту ділянку траси Запоріжжя-Маріуполь капітально відремонтували. 135 кілометрів шляху в Донецькій та Запорізькій областях. На все знадобилося лише 3 місяці. Якість робіт проінспектував і президент України. Глава держави сів за кермо та проїхався відновленою дорогою. Траса Бруспіль-Маріуполь має для Донеччини стратегічне значення. Вона є головною транспортною артерією, що сполучає портове місто Маріуполь із Запорізькою областю, а також є одним із головних напрямків руху до зони проведення операції об'єднаних сил. 60 кілометрів цієї дороги було побудовано, наскільки мені відомо, 3 роки. 3 роки їх будували, 70 років, а зараз за 3 місяці побудували 130 кілометрів траси, дуже важливої, Запоріжжя-Маріуполь. Ну, якщо всі дороги ми будемо там будувати, ми встигнемо за 4 роки, за 4,5 роки побудувати найважливіші траси нашої країни. І з'єднаємо, об'єднаємо країну. Об'єднаємо не тільки всіх людей, те, що ми говорили, об'єднаємо і інфраструктуру. Це найважливіше.